Не переживай. Мене звать Віктор. Мені 12 лет. Я з Запорізької області, город Вольнянськ, приїхав. У мене тренера немає, я сам займаюся на турніках. Я все спочатку учився, потягувався, віджимався вдома. Коли у мене є свободне время, мене просять гуляти, я не піду. Я на турніку познімаюся, кажу, я сьогодні зайнятий. Я після школи приходжу, переодіваюсь, зробив свої обов'язки, отримав уроки і готувався до шоу «Україна має талант». Все, заходимо. Привіт, іди в обличчя. Давай знайомитись, ідіть до нас. Мене звати Віктор. Вітя, дуже приємно. З мамочкою приїхав? Де? Мама як звати? Юля. Юлечка, не переживайте, бо зараз я не знаю, хто більше переживає, Вітя чи ви. Мамі подобається, ну просто вона не може таке дивитися. Вона хвилюється, їй страшно за мене. Ну, розкажи мені про себе. Займаюся на турніках. Угу. Тобто це щось на кшталт воркаута? Почти. Ми з мамою будемо за тебе вболівати. Запрошуємо тебе, прошу. Здрасте. Привіт. Як тебе звати? Віктор. А що в тебе за талант? Джимбар. Як? Джимбар. Кажи, що таке джимбар? Побачите. Побачив? У тебе є де займатися джимбаром? Дома є. А що у тебе дома є? Турнік є. Во дворі? Да. А де взяв? Та зробив ще давно. Вітя, ти впевнений в тому, що ти зараз робиш? Да? Ну, давай. Я тебе боюся. Боїтися? Він здається, що не боїться. Зробив, да? Да? Так, Вітя, це було непогано. Це було непогано, у тебе було декілька оригінальних, на мій погляд, вправ. Ну, принаймні, я їх так назвав крутеликами. Мне понравилось твое выступление. Тебе всего 12 лет. Ты еще совершенно юный мальчишка, но выглядишь ты очень по-взрослому. То, что вам 12 лет, это ваш бонус. И вы очень сильный в своем возрасте. Но минус в том плане, что вам надо пойти к тренеру или в какую-то школу, или к преподавателю, чтобы за вами смотрели и научили каких-то особых элементов. Ваши правы. Нестандартні. Вони особливі. Своєрідні. Я говорю, да. Спасибо. Я вважаю, що ти молодець, звичайно, безумовно. Спасибо. Людина, яка працює над собою, викликає у мене завжди повагу. Але, на мій погляд, ну, твій виступ ну, для сьогоднішнього дня нормальний, а далі я не бачу сенсу з ним виступати. Це не занадто складно, не занадто вау. Я тобі кажу ні. Спасибо. Слава. Стране нужны чемпіони. Я говорю да. Спасибо. Вить.
может быть, я жесткий, но я спортсмен. И я понимаю, что тебе еще надо работать. Но не из-за того, что ты плохо сделал там как-то. Я боюсь, тебе 12 лет. Ты пройдешь дальше. В следующем туре ты сделаешь какой-то элемент и сорвешься. Я не... Подожди. Никогда не говори никогда. Я знаю, что всегда бывает все. Моя просьба, поработай над собой, хорошо? Хорошо. Я говорю нет. Спасибо. На собеседование пришел. Ти не переймайся, будь ласка. Добре? Я вірю в те, що все-все-все-все буде у тебе. Все. І будеш ти відомим спортсменом. Як в боксі лучше, смотри. Тебе дають сильного суперника в начале. Почему? Ти или получиш, или не получиш. Да, получиш, захочеш дати задачу, ти будеш тренуватися. Спартанський принцип. Пусть тренуються. Можна з тобою сфотографуюся? Щоб потім я показувала всім, що я сфотографувалася з відомим спортсменом.